Від грипу в Україні вже померли 122 людини, повідомили в Державній санітарно-епідеміологічній службі. Найвищий рівень смертності від грипу зафіксовано на Одещині – 22 особи. У столиці з початку сезону захворюваності на грип та ГРВІ від ускладнень померло 19 людей. Головною причиною летальних випадків лікарі називають невчасне звернення за медичною допомогою. Крім того, скажуться експерти, українці ігнорують режим карантину. Замість того, щоб сидіти вдома або гуляти на свіжому повітрі, відвідують розважальні центри та інші заклади з великим скупченням людей. Кабмін звільнив виконувача обов'язків міністра екології Сергія Курикіна через махінації під час проведення тендеру з реконструкції мереж освітлення за кошти, надані в рамках Кіотського протоколу. З цієї ж причини під ніж урядовців потрапили також директор департаменту кліматичної політики Мінекології Владислав Вежнин та керівник державного підприємства «Укрекоінвест» Олексій Коваль. Як пояснили в уряді, угода, що мала бути укладена з фіктивною компанією «Агротехбуд» на постачання LED-ламп, могла нанести державі збитків на 550 мільйонів гривень. Керівництво Мінприроди не зреагувало на своєчасні попередження правоохоронних органів щодо ознак фіктивності учасника тендера, не забезпечено належний контроль та здійснення процедур закупівель ДП «Укрекоінвест» і не було вжито заходів щодо запобігання порушення під час проведення закупівель. За результатами розслідування, по-перше, я виношу на уряд рішення про звільнення займаної посади виконуючого обов'язки міністра екології і природних ресурсів. По-друге, звільнення відповідних посадових осіб, які визначені в акті. Третє, звільнення керівника державного підприємства. Це навіть не жульйо. Це не жульйо. Це організоване злочинне угрупування, яке пов'язано з вищим керівництвом міністерства, з керівником державного підприємства. Це організована злочинна група. На тлі боротьби з корупцією уряд продовжує децентралізаційні процеси. Так у Кабміні запропонували проект реформування місцевих органів влади. Він, зокрема, передбачає утворення посад заступників керівників облдержадміністрації, які відповідатимуть за взаємодію з силовиками. Нам дуже важливо ще одне рішення уряду, яке було прийнято напередодні. Згідно цього вводиться ще одна додаткова посада заступника адміністрації, який буде відповідати за військово-цивільну адміністрацію і співпрацю з Міністерством оборони і силовими структурами. Це в 6 областях – Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська. Щоб нова структура адміністрації відповідала новим економічним, соціальним і політичним реаліям. Районні державні адміністрації, виконавча влада на місцях була владою, і люди сприймають владу через кожного голову адміністрації, чи то району, чи то області. Також під час засідання Кабмін ухвалив рішення про виділення додаткових коштів до статутних фондів «Укрексімбанку» та «Ощадбанку» у розмірі відповідно 10 та 5 мільярдів гривень. Зі слів урядовців, це забезпечить стабільність двох основних державних банків, обсяги кредитування, а також дасть нові можливості для розвитку української економіки. Троє суддів Конституційного суду склали присягу у стінах Верховної Ради. На засідання парламенту у середу прийшли навіть президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Парламентарі ж проголосували низку документів, що поглиблять міжнародні відносини. Серед них – фінансове співробітництво з Німеччиною, країна надасть кредиту 26 мільйонів євро на відновлення водопостачання у Чернівцях, а ще угоди з Іспанією про охорону інформації з обмеженим доступом. Також депутати затвердили договір про зону вільної торгівлі з Узбекистаном. Тепер держава скасує імпортне та експортне мито для України. У Міністерстві економіки кажуть, цей крок має частково компенсувати втрату російського ринку. Нам не потрібно забувати про торгівлю з нашими іншими партнерами, особливо з тими партнерами, в експорт до яких перевищує в рази імпорт з цих країн. Узбекистан є такою країною. Нам вкрай важливо зараз гуртувати навколо себе союзників в рамках зони вільної торгівлі СНД для того, щоб наш експорт і далі не падав. Проект закону про посилення незалежності Національної комісії, що регулює комунальні тарифи, не набрав більшості. Автор законопроекту, міністр енергетики Володимир Демчишин, пропонує підвищити вимоги до керівництва регулятора та надати йому певної фінансової незалежності. Цей регулятор буде діяти у відповідності з європейськими стандартами і відслідковувати діяльність вкрай складних
монопольних структур. Тобто покликаний боротись за права споживачів в першу чергу, і цей закон проникнутий цією ідеєю незалежності, переслідування інтересів споживачів і боротьби з державними монополіями, природними монополіями. Однак парламентарії голосують за направлення закону на повторне перше читання після внесення у нього правок, бо у профільному комітеті Ради знайшли корупційні ризики у документі та низку недоліків. Нам надзвичайно важливо, щоб в цьому законі прозвучали речі, яких сьогодні уряд нам не дав. Це, по-перше, чітка конкретизація сфер діяльності, на які поширюється робота комісії. Тут не зазначено чітко, що в сфері комунальних послуг, яка діяльність регулюється, яка діяльність в сфері енергетики і газу. Тим часом радикали пропонують будувати нову коаліцію та уряд на основі розробленого ними комплексного антикризового плану. Кажуть, документ має стати альтернативою невдалим урядовим реформам, які не поліпшили умови ведення бізнесу і фінансовий стан громадян, а навпаки, призвели до зниження доходів, падіння експорту та інвестицій, а ще до збільшення фінансової залежності країни. Аби виправити ситуацію, радикали пропонують конкретні дії. Радикальна партія запропонувала комплексний антикризовий план економічного розвитку, який складається з 5 блоків. Ми звернулися з цим відкритим депутатським зверненням до президента, прем'єр-міністра і спікера парламенту з пропозицією покласти цей антикризовий план в основу нової коаліційної угоди для формування нової коаліції і нового уряду. Серед цілей запропонованого радикалами плану – подолання корупції, фінансова стабілізація та енергетична незалежність України. А ще перезавантаження судової системи радикально шляхом звільнення усіх представників вітчизняної Феміди. Це є величезною проблемою для Європейського Союзу. Вони не сприймають подібні механізми зміни судової чи перезапуску судової системи. Зараз в цім варіанті Конституції пропонується достатньо швидкий, але ефективний. Відбувається переатестація всіх суддів. Ну, по суті, відбудеться переатестація суддів, відбудеться, скажімо так, ну, достатньо велика чистка в судовій системі. Ще одна причина, що може загальмувати голосування судових змін – право висловлювати недовіру прокурору, яке надає парламенту президентський проект закону. Щодо цього позиція фракції розділилася. Доля перезавантаження судової системи в Україні вирішиться 28 січня. На цей день заплановане перше читання законопроекту. Президент закликав Верховну Раду внести зміни до закону про заочне правосуддя, щоб покарати винних за жертви на Майдані. Про це глава держави заявив під час зустрічі з керівниками парламентських фракцій та депутатських груп. Петро Порошенко також підкреслив, що зібрані слідчими органами України та прокуратурою докази мають бути негайно передані до суду. Крім того, президент України запропонував залишити Верховній Раді право контролю над Генеральною прокуратурою. Петро Порошенко повідомив, що напередодні до парламенту надійшов новий проект конституційних змін, який відновлює депутатський контроль над ГПУ. Президент наголосив, що відповідний проект готувався довго і ретельно. Його обговорення було глибоким за змістом і широким за охопленням експертів. Законопроект містить важливі норми про ліквідацію суддівської недоторканності. Непроходження переатестації суддів тягне за собою автоматичну відставку судді. Значно збільшується прозорість в підборі нових суддівських кадрів і значно підвищується відповідальність за винесення неправосудних рішень. І таким чином ми робимо все для того, щоб забезпечити незалежність судової гілки влади, в першу чергу від корупції і друге від політичного впливу. Експерти розмірковують про долю коаліції. На їхню думку, переформатування та зміни в уряді неминучі. До цього може призвести криза в парламентській більшості та незадоволення діяльністю Кабінету міністрів. Ризики для уряду Яценюка дуже високі, і думаю, що це питання найближчого часу, от від декількох тижнів до двох місяців. Варіанти для створення нового формату коаліції, відповідно нового уряду, достатньо високі. Частина, причому значна частина депутатського корпусу Верховної Ради, не хоче йти на вибори. Тим часом Арсеній Яценюк намагається втримати чинну коаліцію. Так фахівці пояснюють заяву прем'єра щодо референдуму. Нагадаємо, очільник уряду запропонував змінити Конституцію на всенародному голосуванні.
Він там дає публічні меседжі через референдум Петру Олексійовичу, що Петро Олексійович ще тут, я ж ваш союзник, ви ж не думаєте мене відправляти відставку, бо ми ж підемо іншим шляхом. Ми ж будемо ніби там референдум і зірвемо вам. Тобто ви ж розумієте? Ця ініціатива з референдумом дійсно це новий такий спосіб шантажу з боку Яценюка, шантажу, перш за все, президента. Навіть не коаліція, а саме президента і президентські фракції відповідно. Спосіб боротьби за самозбереження. Але я думаю, що це не спрацює, тому що ініціатива з запізненням. Проте існує ймовірність, що домовитись депутатам все ж не вдасться. Тоді, кажуть політологи, треба готуватись до дострокових парламентських виборів. От перспективы выборов все стараются уйти. Никто их не хочет. Но объективная логика обстоятельств, нарастающая конфликтность среди коалициантов, она гонит украинский политикум навстречу досрочным выборам. Какое-то время еще можно путем договорняка, собственно говоря, сохранить коалицию. Но то, что она все менее дееспособна, в том, что отношения приобретают все более конфликтный характер, по-моему, это очевидный факт. Аналітики очікують, що ситуація проясниться після звіту прем'єра перед парламентом. Виступ Арсенія Яценюка у Верховній Раді заплановано на 5 лютого. Члени РНБО затвердили новий військово-адміністративний поділ території України. Він визначає розподіл відповідальності та повноважень органів військового управління Збройних сил України у сфері оборони держави на суші, у повітряному та морському просторах. Президент Петро Порошенко зазначив, що нове військово-адміністративне районування дасть можливість підвищити ефективність виконання завдань з мобілізаційної підготовки та оптимізувати систему територіальної оборони держави. Також на засіданні Рада нацбезпеки і оборони прийняла за основу стратегію кібербезпеки з урахуванням сучасних викликів для України. Крім того, РНБО визначила пріоритети у державному оборонному замовленні на 2016 рік. Зокрема, йдеться про виробництво нових зразків військової техніки та зброї. В тривалій історичній перспективі головною військовою загрозою є і, на жаль, буде залишатися країна-агресор Російська Федерація. Бо до сих пір левова частина підрозділів, сил, Збройних сил України, інших військових формувань концентрувалася на нашій західному кордоні. Були там розміщені і створені всі умови для розташування військ. Причому східний кордон не лише не був демаркований, а ми не мали фактично вибудованої лінії оборони на східному кордоні, за що країна заплатила надзвичайно високу ціну. Ситуація в зоні АТО загострилася, звітують у штабі. Найбільш неспокійно було поблизу Донецького аеропорту. Там ворог обстріляв позиції українських військових 14 разів. Активізувалися і ворожі снайпери. Зі стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів різних систем та БМП ворог гатив в районі Пісків і Опитного. Також бойовики здійснили потужний мінометний обстріл по силах АТО поблизу Троїцького, що на південному заході від Горлівки. Під ворожий обстріл потрапили опорні пункти українських військових неподалік Талаківки на Маріупольському напрямку. Гаряче було неподалік Мар'їнки та Красногорівки. На Луганському напрямку було спокійно. Загалом за добу бойовики порушили режим тиші 23 рази. Представники окремих районів Донецької та Луганської областей блокують питання обміну полоненими. Про це після засідання тристоронньої контактної групи в Мінську заявила прес-секретар другого президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Вона також повідомила, що сторони обговорили питання проведення виборів на окупованих частинах Донбасу. Позиція Києва залишається незмінною. Вибори мають відбутися за українським законодавством, за участі українських партій, журналістів та міжнародних спостерігачів. Україна разом з усім світом вшановує пам'ять жертв Голокосту. З цієї нагоди до українців звернувся президент Петро Порошенко. Глава держави зазначив, одна з найбільших гуманітарних катастроф ХХ століття забрала життя мільйонів людей за національною ознакою. Невинні люди страждали задля задоволення імперських амбіцій режиму, метою якого було встановлення нового світового порядку на засадах тоталітаризму, мілітаризму та расизму. Президент підкреслив, цей скорботний день має нагадати нам просту істину. Тільки спільними зусиллями усіх небайдужих людей можливо не допустити в майбутньому страшних злочинів проти людства. Україна залишатиметься на позиціях, які сповідує усе цивілізоване людство, та забезпечуватиме підтримку миру, свободи та демократії.
Вірус Зіка вже у Європі. Наявність інфекції виявили у жителя Данії. Про це повідомляють тамтешні медіа. Є підозра, що чоловік міг підхопити вірус в Америці під час подорожі. Ще один випадок недуги виявили у Швеції. Хворого госпіталізували до лікарні. Нині вірус Зіка швидко поширюється у Латинській Америці. Він передається через укуси комарів і викликає вроджені дефекти у дітей. Особливу небезпеку цей вірус має для вагітних жінок. Він може спричинити формування у новонароджених зменшених розмірів голови і мозку. Експерти зазначають, вірус Зіка невиліковний. Єдиний спосіб протистояти йому – боротися з комахами, які його розносять.